Конкурс патріотичної пісні проводиться не перший рік, але цього разу тема єдиної неподільної України та любові до батьківщини не лише в співочому змаганні, а й у житті на першому плані. Організатори кажуть, учні системи профтехосвіти з великим бажанням зголосилися висловити на сцені свої патріотичні почуття. Дуже приємно відмітити, що дійсно на такі заходи і працівники професійно-технічної освіти, і викладачі, і учні з задоволенням приймають участь у таких заходах. Вимоги до конкурсантів звичайні, як для пісенного змагання непрофесійних співаків. Вимоги які? Щоб це було чистеньке, щоб це було грамотно, щоб це було десь на належному аматорському рівні, який би дотягував до професійного. Номінації дві – солісти та малі вокальні форми. Певно, що конкурсанти хвилювалися, тому й голос деколи зраджував, і ноти брали нечисто, і бали в таких випадках були невисокі. Однак, кому не бракувало характеру, а не тільки таланту, зумів скорити журі, як оцей хлопець Олександр Коваль. Два роки тому я почав співати. Мені вже приходиться не вперше бути тут. Людям подобається. Олександр не вперше на сцені, тому вміє опанувати себе і подати з вигідного боку. Втім, виходили на сцену і інші здібні вокалісти. Є дуже талановиті діти, які достойно можуть представляти не тільки оцю аматорську так сказати, середу, але і місто можуть представляти. А до вечора стало відомо, хто переміг у змаганні.